Позиції окупантів, техніка, склади з боєприпасами, командні пункти. Немає таких цілей, які не могли б знищити наші артилеристи. Своєю роботою вони показують, чому саме їх називають богами війни. Навички здобуваються із досвідом, а от бойового вишколу хлопцям вистачає. Вже кілька місяців вони працюють 24/7. Війна – це в цілому взаємодія різних родів військ. І кожен робить свій внесок, але артилерія, вона сама по собі має можливість завдавати найбільшого вогневого ураження противнику на різну глибину фронту, починаючи від прямої лінії зіткнення і закінчуючи глибоким тилом противника. Допомагає хлопцям нищити окупантів реактивна система залпового вогню «Буревій». Це українська модернізація ще радянських РСЗВ «Ураган», яка так само стріляє снарядами 220-го калібру. Але є відмінність. «Буревій» встановлений на нове шасі «Татра». Завдяки цьому машина стала безпечніша і тепер екіпаж перебуває в повністю броньованій кабіні. Машина краще проходить бездоріжжя завдяки тому, що тут регулюється кліренс машини. Тут подушки, завдяки чому машину підіймає або опускає для проходження доріг різної місцевості. Це РХБ для захисту, в случаї якогось там включається фільтра і сюди подається чисте повітря. Прибор нічного бачення, також є на нього вимивач, обігрів і різні режими бачення. Вночі міняється палітра, різні режими є. Бойовий досвід підказує, що бійці повинні бути універсальними. Тому командири вимагають, аби хлопці знали роботу кожного із членів екіпажу. Всі можемо працювати друг за друга, всі знаємо повністю машину і можемо відпрацьовувати будь-які цілі. РСЗВ «Буревій» покращує ситуацію на фронті не лише для артилеристів, але й для інших підрозділів, б'ючи точно в ціль.